Це одна з найпопулярніших сироваток для зони навколо очей, і зараз на неї буде детальний огляд. Перше, що багатьох приваблює, це мега-зручний аплікатор. Наносити ним крем насправді одне задоволення, він ж такий холодний. Тепер давайте покажу вам текстуру. Текстура тут гелева, він дуже легкий, він швиденько поглинається і після себе не залишає липкості та жирності. Щодо запитів, він чудово буде працювати, якщо ваш запит зволоження, набряки, синці, або він буде ще класно розгладжувати дрібні зморшки. Це насправді топчик.